Вітаю! Ти з України і шукаєш інформацію про наркодопомогу в Німеччині? В такому разі це відео допоможе тобі. Мене звати Норман, і я зараз живу в Берліні. Консультаційні центри з питань наркотиків у Німеччині не є державними люди там хочуть допомогти вам, а не карати чи контролювати. Вони визнають, що ви вживаєте наркотики і знайомі з ситуацією споживачів наркотиків. Співробітники консультаційних центрів підтримують вас і піклуються про борги, заявки, житло, роботу та решту соціальних питань. А вони можуть передати вашу інформацію іншим лише з вашої згоди. Не соромся відвідувати консультаційний центр час від часу. Саме для цього і працюють співробітники. Звернись до консультаційного центру з питань наркотиків або до організації AIDS-Hilfe у твоєму місті чи групи з мережі самодопомоги ЄС. Yes. Адреси знайдеш в AIDS Hilfe Яку можна знайти на www.compass.hiv. Немає ризику втратити опіку над дитиною лише через вживання наркотиків. А якщо ти перебуваєш на замісній терапії і тобі дозволено брати ліки з собою додому, важливо берегти ліки подалі від дітей. Неповнолітніх дітей можна брати з собою до консультаційних центрів та лікарів. Ти можеш убезпечити себе від інфекцій, пов'язаних із вживанням наркотиків, якщо не станеш ділитися своїм шприцем та приладдям з іншими. Нюхання та паління, як правило, менш ризиковані ніж ін'єкції, але навіть тоді використовуйте лише власну трубочку.